То ми ось від тих базарів, що кожного утюга терендять, купляй наш трактор, він найкращий. І по ділу нічого не кажуть. Ціни, сука, не кажуть. А ціни заоблачні, кажуть, що можна купити щось там дешево. Потім дзвониш, а там кажуть тобі, відвалюй, сімерку баксів готов, і буде тобі трактор. Ну, коротше, ви поняли, я вам теж не буду, як то кажуть, лапшать. Я просто вам зараз розкажу, покажу відмінності по цій техніці. От, дивіться, от то, все, що стоїть, то від 24, ну там 16-ки, 18-ки, то таке вже там по ним окремо, від 24 сил і до 50. В принципі, 24, 40, 50. От, три види моторів всього. Як можете бачити, найменувань брендів різних: Scout, Fighter, Kata, Jinma, Sentai, Kentaur, Lavol, Donfeng, DTZ, то тільки то, що я так ось зі старту, RD-шка стоїть, там десь Fighter сховався, ну коротше, дофіга. От, що стоїть менше, що стоїть більше. От, десь, коротше, і в чому різниця, по суті, да? Блять, я ударився. Коротше, чи є смисл переплачувати вообще, і що взяти? І в чому в них є відмінності? Я вам зараз детально покажу в цьому відео. Я дуже раджу додивитися до кінця. Я більш таку роблю і роблю інформативно його, поняв, щоб люди розуміли різницю. Вот. І ми почнемо, певно, да, ми почнемо з преміум сегменту. То поняв, якщо ми тако будемо зрівнювати з машинами, то от є там, допустим, Mercedes, BMW, там, що там ще, Audi, да? Самі такі, німецька тройка, як то кажуть. От. Я можу вам так сказати саме за китайців. Китайські такі, тройка, тройничок, я би сказав, то буде більш вірно. Китайський, коротше, тройничок, то от у нас дядя Федя, DTZ Lavol і Jinma. То, в принципі, чотири бренди, які мають якісь хоч якісь конкретні відмінності по залізу. От, по залізу. Всі кажуть, там усилена ходова, да, йде, усилені мости, усилена коробка, от це все. Лабуду затирають. Дивіться, насправді, в 24-ках, в 40-ках, от стоїть, допустим, діді Феді 24-ки, от там стоїть 40-ка. Ходова однакова йде, один в один. От, так само і в кентаврах, в джинмах і в усіх інших. Відмінність в чому? Що, от, наприклад, Донфенга ми беремо, з мост, з 24-ки, бачите, залізо само. Перше залізо інше, по-друге, сам мост інший. Ну, тобто, редуктор, рукав, а сам конструктив моста, бачите, воно зроблено, реально воно, ну, відрізняється, да? І от 40-ка, те ж саме ми маємо, тобто, на базі 40-го сильного агрегату, на базі 40-ки зроблена і 24-ка, і 40-ка. Посилена йде. Так само в ДТЗ-шках. В ДТЗ-шках йде 35-та ходовка з 354-ї, от бачите, редуктор, мост, ну візуально, бачите, який йде він, він відрізняється на політів за такого обичного там ДВ Scout, бачите, є, відрізняється він, да, по железу, тут як зроблено, ну і не грубіше, і інші форми, інші літі, ну коротше, є різниця, він дійсно там йде сильніший, крепший, да. Так само ми йдемо Jinma. Трактори Jinma. Я їх не дуже люблю, але все одно покажу, тому що в них є інші недоліки. Но дивіться теж по залізу. От, наприклад, ось стоїть Jinma. Бачите, Jinmaвський мост, він теж. Ну от, якщо підійдемо до скаута, тут от це стандарт. Стандартний. Jinmaвський мост, Jinmaвський відрізняється. Бачите, теж циліндр ззаді захований, по-іншому все зроблено. От. І то в преміум рахується сегмент. Ну, Lavol ще. Lavol теж я дуже похож на ДТЗ-шку. Lavol дуже похож на ДТЗ-шку. По мостах, по всьому, ну бачите, теж. Якби. От Lavol стоїть, от не знаю, там зараз рандомно підійдемо. Он скаут. Стара 50-ка. От, мост з 24-ки стоїть такий звичайний. Ну, я просто на прикладі переднього показую, щоб не обходить весь трактор. Ось, щоб ви собі зрозуміли, що по залізу є відмінність конкретна. Вони там іде покращене, посилене, все. От, все інше. Давайте зараз покажу вам
наприклад, на прикладі там, та от даже форте стоїть. Форте. О, ордешка форте. Ось йде передній міст. Запам'ятовуємо, да, як тут зроблена така продольна одна херня, тут кругляшок. І оця коробка, запам'ятовуємо, як зроблена. Дві літери, тут такі іерогліфи йдуть. Передача. І тут передача написана. І крючок. Дивіться, тепер уважно дивіться. Йдемо до файтера. Йдемо до файтера. Вуаля. Резину якусь нахірячили. Ну, тим не менш. Тут дві літери. Тут дві літери. Тут передача. Передача. Іерогліф. Такий самий. Один в один. Крючок. Йдемо до... Чого? Кентавр Еска. Кентавр Еска. Дві літери. Передача. Передача тут. Іерогліф. Інше трохи покрашено по-іншому. От. І куліса ця відрізняється. Я бачу, що вона відрізняється трошки. Інша. Хоча ні, така сама. Так, да, куліса інша, бо тут крючок збоку, тут крючок по центру. Ну, ви бачите, що не саме. Ну, мені тут не треба розказувати, я просто показую, що люди, які краще там, які усілені більше. Ну, файтер, пожалуйста. Підходжу, файтер. Шмайтер. Чому там? Давайте скаути ще, щоб було чесно. Ну, так само передній мост, так само задній мост, так само. Вон сама там полурама, ну все залізо, коротше. Так само мотори, мотори всюди кемовські. А от, отут. Ні, ну тут в скауті по-іншому, бачите, ну зроблена інша коробка. В скауті трошки інша коробка іде. От, ну конструктивна теж я крючок. І, коротше, ви поняли, тут просто що реверс іде. От, ну по мостах теж, дуже воно все схоже. З кентавровським дуже воно все схоже. То різниці якоїсь глобальної між цими всіми іншими тракторами немає. Різниця може бути в чому. Наприклад, якщо вам треба самий простий там без нічого трактор. Просто 24-ка. Ось берете там кентавр. Він зараз 5950 хоч навісно здешевше. Ось такий кентавр. Та ж саме ми маємо коробку. Ті ж самі мости, 2,4 кінські сили, кемовський мотор, 9,5 кольоса, передні 6,5, ну стандарти, 2,4, тут 16, збоку та куліса, сідло, зашито, все, ну там ровний пол зараз майже всіх. Все, більш нічого. І якщо вам треба там більше наворотів, якщо вам, наприклад, треба, щоб була широка резина задня, ну от принципово, тоді смотримо, Форте є, РД Люкс. Те ж саме буде, ви поняли, по железу, те ж саме, тільки от вже задня резина стоїть грубша, стоїть резина 11.2 задня, от, так само там файтер. Якщо вам треба там реверс, бачите, все те саме повністю, тільки додано реверс. От вам, пожалуйста, коробка передач з реверсом і на базі того ж всього, що і там. По суті, і там ну, широка резина прилагається. Якщо вам треба ще максимально заряджена, то берете там скаут, наприклад. Іде там ще примусова гідравліка, дводіскове щеплення, там всі, коротше, навороти, які можуть бути. Гідропар кількість ззаді. Отут, наприклад, ці дві гідропари, тобто вход-вихід там, один циліндр поставить. В скаутах іде по дві. От, наприклад, там є по три в кабінниках там, да? От. Ну я так скажу, що на будь-які можна підключити будь-яку кількість, то таке. Ну коротше, все, що не Донфенг, не Лавов, не ДТЗ, не Джинма, фактично я можу ще так отокремити Юто трактора, отокремити можу трактора Юто. Ну їх зараз в нас немає, взагалі у поставщика трохи є проблема, що не завозиться зараз іменно 24-ки, 40-ки. Не то, що проблема, просто що не завозять 24-ки, 40-ки, не цікаво їм торгуватцям. Вот. А все інше, воно дуже схоже. Воно майже однакове. Так, якщо дуже грубе, так майже все одне. Ви вибираєте собі більше поставщика, якому довіряєте, фірму, яка завозить техніку. Там, наприклад, Кентавр, там Джинма та ДТЗ, то Дніпр завозить. Там Файтер, Скаут, то франківська фірма завозить. Там Форте, оці РД Люкс, це наш київський поставщик. Вот.
Вот і все. І там по репутації дивитись по відгуках, по всьому тому, по і шукаєте в інтернеті, хто вже користується, там, знаєте, якісь відео знімає, що воно себе представляє. Все. В цьому то середній клас. Він його можна взяти від 5900, от самий простий, і до там до от 6800, 6900 скаут. Він самий дорогий, де серед цих. Вот. А якщо брати Huawei Jin Madanfeng DTZ, ці, то там вже буде ціна за 6, ну, тобто там от Huawei, наприклад, зараз 6,5 саме дешевий, там 6600. А Jinma теж там в районі 6600. А DTZ-шка 6950 і там Dongfeng 7300, 7400, от старт цін. Вони самі по собі дорожчі. Тобто за 6,5 у вас буде без нічого просто трактор. От Huawei, без нічого. Навіть не буде ровного полу. Ну то буде Huawei. Не буде ровного полу, не буде всіх тих наворотів, буде одна гідропара, не буде там, ну тут широка резина, да, стоїть. Ну, я маю на увазі, що там реверса, там тих гідровиходів більше, все. Примусовий не буде, а буде стоїти як, фактично, там, як той скаут. От, з тими всіми плюшками. Так само і по джинний. От, бачите, вони не заморачуються робити ровні пола і ці всякі навороти. Вот. Ну, Jinma то окрема історія, про Jinma подивіться відео обов'язково, у мене є про Jinma. Jinma я можу виділити 43 DTZ Huawei Dongfeng. Вот. А по Jinma просто подивіться відео, там є свої нюанси. Вот, якщо хочете Jinma. Ну так, в принципі, от на середній клас, там якісь там Volkswagen, якісь там Passat, якісь там така о, робочі такі машини, можна порівняти, да, там з Форди і так далі, можна порівняти з цією технікою. Вона має певні проблеми, десь зекономили на красочному, десь там попроще кузов, десь там, ну, все, 24-та база, 40-ки будуть вже на базі 24-ки. Вот. Но, в принципі, воно робоче, тобто в робочій конячці. Вот. Саме головне, що в тракторі має бути, от колія 1,20 м, то на тролісти там плюс-мінус ваги всіх іде. Широкі, там задні колеса, коробка 8х2. От, все, як в Dongfeng, як от в люксових, там в Dongfeng по весу, по функціоналу. Там дві швидкості ОМА, ну ви поняли. Так само і в цих. От, і все, по суті, все, що вам треба в тракторі, то на 300 ваги, щоб була коробка нормальна, 8 передач, ну, 4 повишних, 4 понижних, щоб було колія 1,25 м, щоб він став в рядки, і все, вам далі вибирається вже собі по опціоналу. Є трохи грошей, або вам це не принципово, ці всі навороти, берете там за ті самі гроші собі щось такого преміального, скажімо так, люксового, якусь віч. І все, от, в суті, весь вибір. Ну, там ще відрізняється, там, 4 циліндри, 3 циліндри, я думаю, що то пояснювати нема смислу. От, то якщо у вас є така сума там від вкладається 6 тисяч і потреба, там є гектари і там трохи поля, і вам треба там і працювати буде. Да, но є економ варіант, є економ сегмент, то що можна, грубо кажучи, купити дешевше, і ви все одно будете працювати якось, да? Наприклад, ті ж самі шифинги. Шифинги мають одну серйозну перевагу проти всіх інших трьохциліндрових тракторів дешевих. Вот. А це габаритні розміри, власна вага і колія. Колія йде в всіх шифингах 1,20 м, 1,23 м по центрах, ну тобто в рядок він стає. Габаритні розміри і вага в них йде тонна, і тонна 3, то майже тонна 300 в 244-му. Це йде на менших колесах, 40-й, ну, без передка, з передком йде на більших. 24-те заднє, 16-те переднє, він йде по габаритах один в один, як Jinma, там, як Huawei. Тільки що, один циліндр, привід через паз на коробку. Коробка теж йде 8-ка в повнопривідному, в задній йде 6-ка. Вот. А мінусів, звісно, корч, він незручний в управлінні, в цьому він довго набирає оберти. Так що там на пасах трохи втрачається пару конячок, то понятно. Но за рахунок своїх габаритів, ваги, за рахунок там, ви смотрите, рама тут серйозно, тут залізо не пожаліли. Де там проводка вся, електрика, там датчики, сидіння, то повний швак. Треба все там руки прилажувати. Но то не ото, там мототрактор, який тільки в огороді можна щось з ним придумати. Цим же можна спокійно працювати. Вот. Вот. Або. Якщо
вас такий не влаштовує варіант, ви портівник ремнів, є такі люди, да? Або ну, дійсно вам треба щось трьохциліндрове, то ви розглядаєте сінтайчики. Сінтайчики любі, він може називатись ДМТЗ, може називатись те ж саме Форте, може називатись Терафорс є, може називатись Файтер, може називатись Скаут. Ну тут теж основа одна, йде коробка отака. Шість передач, йде такий кругляшок мост задній, менший, і вони йдуть 1.10 м по центрах, по колії вони йдуть 1.10 м, вони всі йдуть легше, вони всі йдуть в районі там тонни, що передок, що з передком, що без передка. От, вони менші, і вони більше не менше там підійдуть, там якісь, що у вас є там об'єм певний робот, певно там, ну, там якихось гектари, там, 10 гектар, то, звісно, треба більше ваги, щоб було. От, ну, якщо ви так їздить по сусідах працювати, да, і по виробці, тобто, там, наприклад, кентавр проїздить довше, тут все-таки він не розрахований на менші об'єми, на менші нагрузки. І відповідно тут економили там вже там на розподільнику, можливо, зекономити, там на рольових рейках, на кузові, звісно, на електриці, на датчиках, хто перше, на чому економлять, там сідло, бачите, криво, ну от таке. Тобто Донфенгу підійдеш, тако зробиш, так не буде. От, звісно, гібка муфта стоїть. От, вона теж має свій ресурс, і там без гібкої муфти ходять трактора довше. От, і ну, тут, звісно, головний мінус того, що він вузький, він легше йде. От, так шифінг, по факту, зробить більше роботи. От у вас два варіанти там, бюджетного сегменту. Шифінг взагалі можна взяти там, від 3000, сінтайчики такі там, від 4000. От, все, що дешевше, буде дуже спорно, і треба індивідуально обирати, там, наприклад, того ж мототрактора. От, того ж мототрактора. Якщо ви там свій огород, то, понятно, вам його хватить. А якщо ви там, у вас є якісь амбіції чи задачі. От, і так само ці кентаври там з трьохточкою, скаути 220, то окремо треба спілкуватись, то окрема категорія техніки, яка далеко не все зможе зробити. Скажем так, не кажу, що вона погана, але вона не все зможе зробити. От. А по великих тракторах, то все. То такий мій гайд, короткий, щоб люди розуміли, хто не сильно знається, що взагалі вам можна обирати. І з чого обирати, і від чого залежить ціна. От, тому, кому було цікаво, ставте лайк чи дизлайк. Можете написати, що я не правий, якщо ви знаєте краще. От, і підписуйтесь на канал. З вами був Міні-трактор Україна. Купити можна по посилці в описі. На сайт зайти або позвонити по номеру. Проконсультуємо, підкажемо все більш детально по будь-якому моделі, що вас цікавить. Так що звертайтесь.